Добрий день. Добрий день вам. Представтесь, будь ласка. Я Боярський Юрій Миколаївич. Що случилось у вас? 24 травня вечором жінці стало плохо. Я дав таблетку, вона в мене гіпертонік. Дав від давлення таблетку, покращилось, вона спала нормально, все. 22-го. 24 числа днем жінці стало знову плохо. Я терміново визвав скору допомогу, надали їй першу медичну допомогу і забрали, предложили поїхати в першу міську клінічну лікарню. Ми приїхали сюди де-то після обіду, врачі обслідували і положили її в неврологічне відділення. Зразу прийняли, врач написав рецепт, я купив всі необхідні препарати, на ранок їй стало краще. І так, на протязі трьох днів врачі поставили її на ноги, можна так сказати. 29 числа, це вчора, вечором з 8 до 9 я з донькою приїхали до неї в палату, а в мене ранком донька з нею до обіду, внучка там, контролюємо. І вечором приїхали, вона поїла хорошо, пішла в туалет, от, палаті на 8 на 4 площадь, 6 чоловік лежить, дихати там не було чим. Але я на це не звернув уваги. Всі хворі там були довольні, ми обмінялися, я їх залишив в настрої всіх і свою дружину. Ранком донька мені старша дзвонить, що мамі плохо, погано. Я зразу приїхав, жінка лежить, не підіймається. Єлі розмовляє, почала плакати, що її били врачі, силою ввели уколи невідомі. Я зразу ж звернувся в народний контроль, так як я є членом народного контролю. Народний контроль дозволив провести розслідування, є рішення. Я повідомив про факт міського голову, що далі повідомив начмеда цієї лікарні, з врачом я поговорив по факту. Але що случилося далі? Це було зранку, що вона ще була при собі. А в 10 годин її поставили капельницю, донька там чергувала. І вона заснула і не просипається. Оце мене збунтуважило, стривожило. Я підняв це все з врачами, з усім, як же так. І врач підійшла, зве її, вона не реагує. Я до неї звертаюся, вона не реагує. І коли я це все розкрутив, її зразу ж перевели в реанімаційне відділення. Ого. Перенесли. А там якраз в мене внучка з нею була. Внучка дзвонить, тому що я від'їхав. Я зразу повертаюся. Я звернувся до заввідділу реабілітаційного цього відділення, а він, оказується, виконуючий обов'язки начмеда. Я вже з ним спілкувався. Я попросив справу її ознайомитися і плюс сфотографувати. Для ознайомлення він дав, а фотографувати не дав справу. Я зрозумів зразу. Я визвав міліцію, от вона перед вами. Слідчі приїхали, були ми в палаті неврологічну міліцію не прийняли, ніяких відповідей не дали. Але коли ми, поліція і слідчі піднялися на четвертий етаж, де вже дружину положили, з нами спілкувався заввідділом неврологічного, я до них претензій не маю, хочу сказати. Врач Людмила Михайлівна неврологічного відділення, на протязі 3-4 днів поставила жінку на ноги, 9 часов це вечора засвідчує, а ранком її положили. І хто ви думаєте? Палата. В палаті 8 на 6, 6 чоловік лежить. Тяжола атмосфера. Люди тяжело хворі привозять, невміняємі, дихати нема чим. І жінка ночі проснулася, немає чим дихати, почала возмущатися, а ці накинулися на ню послі крик, шум, хворі визвали врача, врач не роздумує, визвав з 4-го етажа врачів,
І силою осталися знаки на руках сині пальців. Силою ввели її, мені невідомо яке, і після цього вона спить. Що зараз я побачив? Коли це все закручено, врачі запрацювали. Я хочу сказати, не врачі винуваті, але і врачі винуваті. Во-первых, для того, щоб брати, вводити жінці моїй якийсь вкол ночі силою, звісно, треба було мені позвонити. 5 хвилин я би приїхав. Про це вони знають, я про це їх повідомив. Це одне грубе це порушення. А саме грубе, в такій кімнаті і здоровий з ума зійде. Не врачів це хвина. Один врач ночі на 60 чоловік нерво спорчених людей може обійти їх, скажіть, будь ласка, і всього 2 врачі днем на 60 чоловік. І з цих врачів щось вимагають. То треба вимагати від тої людини, яка відповідає за місто, за цю больницю, в якій всі кошти і вся влада. Я возмущен оцими діями, до яких довели мою дружину в палаті, атмосфера в палаті і сама палата, в якій немає дихати. Тому я ще раз звертаюся. Шановні люди, наш комітет народного контролю, він мою жінку спас. Тому що я звернувся до них, фахівці в нас повідомили мені і розказали, як мені треба було діяти, і я це зробив. І зараз вийшов слідчий і говорить, вона прийшла в сознання, врача признала, але мене поки туди ще не пускають. Мені сказав врач, що поки не треба. Я це розумію, тому що вони є спеціалістами. Дякую.